29 листопада 1943 року. Другий день роботи Тегеранської конференції так званої «Великої трійки» – лідерів СССР, США і Великої Британії. Прем'єр-міністр Вінстон Черчилль вручає Сталіну меч Сталінграда. Подарунок від короля Джорджа VI жителям цього міста на знак визнання їхньої стійкості та мужності під час оборони від нацистських окупантів. Очевидці відзначали, що Сталін, який майже ніколи не виявляв емоцій, був зворушений. Він лише сказав «дякую» і поцілував піхви меча. Потім він передав меч Ворошилову, але незграбний Клімент Єфремич випустив його з піхов на підлогу. Перекладач Черчилля Гью Лунгі стояв поруч і змалював цю сцену. Ворошилов, який густо почервонів і мав дуже збентежений вигляд, ледве спромігся вкласти меч до піхов, а потім з-під лоба глянув на Сталіна, явно остерігаючись, що той дасть йому справжнього прочухана. Коли ми пішли з зали після церемонії, Ворошилов потягнув мене за рукав і сказав: «Я хотів би поговорити з вашим прем'єр-міністром». Тож, коли ми наздогнали Черчилля, я сказав: «Вибачте, сер». Черчилль обернувся, маючи дещо збентежений вигляд, подивився на Ворошилова і посміхнувся. Ворошилов пробурмотів свої вибачення, на що Черчилль просто змахнув руками. І тоді Ворошилов привітав його з днем народження. Але маршал Совєтського Союзу облажався вдруге. День народження Черчилля був наступного дня. Втім, обидва епізоди швидко зам'яли і намагалися більше не згадувати. Адже жодні дрібниці не мали вносити ускладнень в переговори головних учасників антигітлерівської коаліції. Принаймні, таку позицію вони намагалися демонструвати назовні. Як відбувалася Тегеранська конференція? Чого найбільше боявся Сталін? Чи справді нацисти хотіли вбити Велику Трійку? Та про що лідери Британії, США та СССР домовилися в іранській столиці? Дивіться у відео. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube! Попри те, що антигітлерівський союз трьох держав – Великої Британії, СССР і США – існував уже 2 роки поспіль, їхні лідери ще жодного разу не збиралися на спільну зустріч. Рузвельт уже кілька разів бачився з Черчиллем, а от зі Сталіним – жодного. Британський прем'єр натомість мав одне єдине рандеву з кремлівським горцем. У серпні 1942-го він літав, до речі, транзитом через Тегеран, у Москву. Черчилль тоді категорично заперечив можливість відкриття Другого фронту в Європі в 42-му і навіть поставив під сумнів можливість зробити це в 43-му, що вкрай роздратувало дядька Джо. Натомість Вінстон пообіцяв, якщо буде необхідно, розбомбити майже кожен житловий будинок у майже кожному великому німецькому місті. Насправді, Другий фронт проти гітлерівської Німеччини вже давно існував. Але не в Європі, а на півночі Африки. 1943 року бойові дії там завершилися цілковитою перемогою британців, американців та їхніх союзників, після чого вони відкрили новий фронт – на Сицилії, а потім у материковій Італії. Проте Сталін категорично відмовлявся вважати це Другим фронтом. Він рішуче наполягав на висадці союзників у Франції. Там можна було створити максимально протяжну лінію фронту, яка відволікатиме дуже великі сили нацистів, полегшить становище Червоної армії на Сході та створить можливість прорватися безпосередньо на територію Німеччини. Рузвельт загалом поділяв цю думку, а от Черчилль пропонував висадку на Балканському півострові, там, де оборона нацистів та їхніх союзників була слабшою. Водночас він сподівався у такий спосіб випередити Червону армію та запобігти її просуванню на Балкани та в Центральну Європу. І тут Черчилль діяв не лише зі стратегічних інтересів Британії. Він де-факто виступав і як речник урядів Югославії, Чехословаччини та Польщі, які перебували на вигнанні в Лондоні, а також Греції, який знайшов прихисток у Каїрі.
Всі вони геть зовсім не були в захваті від перспективи заміни нацистської окупації своїх країн на окупацію совєтську. З усіма зрозумілими наслідками. І як продемонструють подальші події, Черчилль мав рацію. Прихід туди совєтських визволителів украй швидко призведе до встановлення прокомуністичних режимів. Лише Греція уникне такої долі, оскільки буде визволена місцевими партизанами та британськими військами. Проте їй доведеться пройти через тривалу громадянську війну та спроби місцевих комуністів захопити владу за підтримки Кремля. У травні 1943 року відбулася третя Вашингтонська конференція за участі Рузвельта і Черчилля. На ній британський прем'єр все-таки погодився на висадку у Франції. Але вдвох вони дійшли висновку, що це вдасться зробити не раніше травня наступного року. Оскільки, по-перше, ще не мали в розпорядженні достатньої кількості сухопутних військ, а по-друге, більшість наявних на той момент десантних кораблів уже були задіяні на Тихому океані або готувалися до операції на Сицилії. У серпні 43-го лідери США та Британії зустрілися знову, цього разу в Квебеку, Канада. Запросили туди й Сталіна, але він відмовився, мотивувавши напруженою ситуацією на фронті. Саме тоді розгорталася Білгородсько-Харківська стратегічна наступальна операція. У Квебеку було підтверджено попередню домовленість щодо висадки у Франції, операція «Оверлорд», і погоджено її дату – 1 травня 1944 року. Союзники оптимістично вважали, що до осені 44-го вдасться вивести Німеччину з війни. Зрештою, безпосередньою підготовкою до тегеранської зустрічі стала Московська конференція міністрів закордонних справ у жовтні. Її учасники фіналізували перелік питань, які «Велика трійка» незабаром мала вирішити в іранській столиці. Чому обрали саме Тегеран? Черчилль пропонував Каїр, Асмеру, Багдад або Басру. Проте Сталін категорично відмовився летіти далеко від кордонів СССР і зустрічатися на території, підконтрольній британським військам. Іранську столицю погодили як компромісний варіант, адже ця країна безпосередньо межувала з Совєтським Союзом і ще з літа 1941 року була окупована совєтськими та британськими військами, а у вересні 43-го оголосили війну Німеччині. Про це ми докладно розповідали у стрімі «Іран між СССР і Британією». Шановні глядачі, для аеродромів, із яких зовсім скоро злітатимуть надані нашими західними партнерами літаки, необхідна надійна охорона. Ми не можемо озвучувати, які саме літаки, але саме їх ми з таким нетерпінням чекаємо. І щоб ці літаки прилетіли, потрібно вже зараз готувати наші аеродроми. Тож разом із колегами з волонтерської групи 35 ми розпочали великий збір на шифровані, малопомітні радіостанції, що дозволять сформувати перший та найважливіший етап охорони нових літаків. Мета – 3 мільйони 600 тисяч гривень. Це загальна вартість за всі радіостанції. Переходьте за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі відео. Упевнені, з вашою допомогою ми зберемо необхідну суму для повітряних сил Збройних сил України. Наприкінці листопада 1943 року, прямуючи до Тегерана, британський прем'єр та американський президент зустрілися в Каїрі з лідером Китаю, генералісимусом Чан Кайші, армії якого ще з 37-го року чинили опір японській агресії та сковували мільйонну армію країни вранішнього сонця. Сталін знову вирішив не їхати так далеко і навіть відмовився надсилати в Єгипет своїх представників. Мовляв, це порушило би його пакт про нейтралітет із Японією, підписаний ще в квітні 41-го. Хоча головна причина полягала в тому, що його відносини з Китайською Республікою геть зіпсувалися. Настільки, що совєти закрили всі торговельні організації, демонтували і вивезли з провінції Сіньцзян свій авіаційний завод і нафтопереробний комбінат. Вони почали дедалі активніше підтримувати китайських комуністів під проводом Мао Цзедуна. Американці хотіли активнішого залучення Чан Кайші, який сильно залежав від їхньої військової допомоги, щоб перетворити Велику Трійку на Велику Четвірку. Проте совєти і британці відмовлялися сприймати китайського лідера за рівноправного партнера.
Совєти з вище наведених причин, а британцям не подобалися настирливі вимоги Чан Кайші покінчити із західним імперіалізмом і колоніалізмом в Азії. Із Каїра Черчилль і Рузвельт вилетіли в Тегеран. Президент США пристав на наполегливе прохання Сталіна і оселився в будівлі посольства СССР, начебто з міркувань особистої безпеки. Це було суттєвою перемогою кремлівського тирана. Тепер за Рузвельтом та його оточенням було дуже зручно шпигувати. А крім того, вдалося вбити клин між лідерами двох західних демократій та привернути Рузвельта на свій бік. Той проводив приватні бесіди зі Сталіним і виявляв значно більше готовності йти йому на поступки, ніж ревний антикомуніст Черчилль, який оселився окремо в будинку британського посольства. І від самого початку опинився в програшній позиції. Свідчить його особистий лікар барон Моран. До цього часу прем'єр-міністр не міг повірити в те, що демократії, опинившись один на один зі Сталіним, підуть різними стежками. Тепер він бачить, що не може покладатися на підтримку президента. Що важливіше, він розуміє, що і росіяни це бачать. Буде безглуздо намагатися дотримуватися суворої позиції зі Сталіним. Він усе одно зробить так, як схоче. Чи стане він тоді загрозою для вільного світу ще одним Гітлером? Прем'єр-міністрові огидне власне безсилля. Хазяїн Кремля, на совісті якого були мільйони людських жертв, страшенно переживав за власну безпеку. Дивовижно, але він досі жодного разу не користувався літаками. І цього разу не наважився летіти напряму з Москви. Совєтська делегація добиралася поїздом до Баку, Азербайджанська ССР. І лише звідти двома літаками вирушила в Тегеран, до якого було трохи більше 500 кілометрів. Не довіряв Сталін і вітчизняній техніці. Для перельоту обрали нові американські транспортники Douglas C-47. У повітрі їх супроводжували 27 винищувачів. Відповідальність за всю організацію перельоту поклали на одного зі сталінських фаворитів – командувача авіації далекої дії Олександра Голованова. Пілотом Дугласа, на борту якого перебували Сталін, Молотов, Ворошилов і Берія, був генерал-майор Віктор Грачов, шеф-пілот Берії, командир 2-ї авіаційної дивізії особливого призначення. Про ступінь конспірації польоту свідчив Голованов. Винищувачі, які супроводжували літак Верховного з Баку до Тегерана та назад, не знали, кого вони ескортували до оголошення в газетах про їхнє нагородження. Льотчики були підняті по тривозі, опинилися після прильоту в Тегеран в одних комбінезонах, пробули там, не відлучаючись нікуди з аеродрому, всі дні конференції і лише повернувшись до Баку, змогли переодягнутися у свій повсякденний одяг. В совєтських газетах про Тегеранську конференцію повідомили тільки 7 грудня, тобто через 6 днів після її завершення. Все це яскраво свідчить про маніакальну підозрілість Сталіна. Своїх він боявся навіть більше, ніж чужих. А от чи були підстави боятися чужих? Щойно Рузвельт і Черчилль прибули в Тегеран, як Молотов приголомшив їх новиною. Совєтська розвідка запобігла планам нацистів здійснити замах на членів Великої Трійки. Згодом про цю операцію згадуватимуть у повоєнному СССР, її зазвичай всерйоз приймають і зараз на Росії. Вона стала основою для сюжету детективного фільму «Тегеран-43» із Арменом Джигарханяном, Аленом Делоном і Курдом Юргенсом в ролях. Тільки от західні спецслужби та дослідники вкрай скептично поставились до повідомлення совєтської сторони. Мережа німецької агентури в Ірані була в основному ліквідована ще до середини 43-го року. Закинути нові диверсійні групи нацистам було вкрай проблематично. Місце проведення конференції та всі підходи до нього контролювали щонайменше 3000 НКВДистів. І це не враховуючи американські і британські сили безпеки. Знаменитий диверсант Отто Скорцені згадував, що на початку листопада 43-го його справді викликали в ставку фюрера, де на основі даних німецької розвідки запропонували спланувати теракт у Тегерані. Звичайно, ідея атакувати Тегеран була дуже спокусливою, проте успіх цієї операції був дуже сумнівним. Очевидно, що столиця Ірану перебувала в руках 3 ворожих держав, спецслужби яких, політичні та армійські, були насторожі.
Для удару по Тегерану потрібно 150-200 добре підготовлених солдатів, літаки, спеціально обладнані транспортні засоби, ретельне вивчення місцевості та систем безпеки ворога. Деталі нам не були відомі, тому шанси на успіх практично виключалися. Цей проект потрібно було визнати утопією. Я поділився своєю думкою з Гітлером та Шелленбергом. Гітлер погодився зі мною. Начальник служби зовнішньої розвідки Німеччини Вальтер Шелленберг, до речі, взагалі нічого не згадує про таку операцію. Звісно, і він, і Скорцені могли цілеспрямовано вводити в оману читачів своїх мемуарів. Та все ж, з великим відсотком ймовірності, то була совєтська деза. З метою продемонструвати всесильність власних спецслужб, покращити стартові позиції на переговорах і спонукати Рузвельта оселитися в посольстві СССР. Саме там і розпочалася конференція в неділю 28 листопада о 4-й годині вечора. На самому початку Сталін охоче погодився на поступку, але тільки для того, аби більше виторгувати для себе в наступних раундах переговорів. Він заявив про готовність СССР вступити у війну проти Японії після остаточної перемоги над Німеччиною. Ввечері 28 листопада Черчилль мав приватну розмову зі Сталіним, у якій вперше порушив питання повоєнного облаштування світу та долі Німеччини. «Я вважав, що Прусія має бути ізольована та ослаблена, що Баварія, Австрія та Угорщина могли би створити широку мирну неагресивну конфедерацію. Я вважав також, що з Прусією слід обійтися суворіше, ніж з іншими частинами Райху, і це могло би спонукати їх не пов'язувати свою долю з Прусією. Ми повинні створити сильний орган для того, щоби завадити Німеччині розпочати нову війну. Треба убезпечити весь світ принаймні на 50 років. Якщо ж йдеться лише про 15 чи 20 років, тоді виходить, що ми зрадили наших солдатів». Рузвельт висунув свій план розподілу Німеччини на 5 самоврядних частин плюс 2 території під керівництвом Об'єднаних Націй. Черчилль наполягав на відокремленні та покаранні агресивної Прусії та створенні Дунайської конфедерації, своєрідної реінкарнації Австро-Угорщини. Сталін вважав цей план нежиттєздатним. «Мені не подобається план нових об'єднань держав. Якщо буде вирішено розділити Німеччину, то не треба створювати нових об'єднань. Як би ми не підходили до питання про розчленування Німеччини, не потрібно створювати якесь нове життєздатне об'єднання дунайських держав. Угорщина та Австрія повинні існувати окремо одна від одної. Я не знаю, чи потрібно створювати 4, 5 чи 6 самостійних німецьких держав. Це питання слід обговорити». Спільного рішення так і не ухвалили. Проте совєти висунули претензії на Кёнігсберг у Східній Прусії, а також Мемель, Клайпеду, балтійські порти, які не замерзають взимку. Причому Сталін апелював до історії, мовляв, це ісконно слов'янські землі. На додачу, він жорстко пройшовся по французам, звинувативши їх у поразці і капітуляції 40-го року, та сказав, що Франція не заслуговує на вдячність з боку союзників і навіть на те, аби зберегти в недоторканності свою колоніальну імперію. Рузвельт повністю підтримав його. «Черчилль вважає, що Франція повністю відродиться і незабаром стане великою державою. Я не поділяю цієї думки. Я думаю, що мине багато років, перш ніж це станеться. Якщо французи думають, що союзники піднесуть їм готову Францію на блюді, вони помиляються. Французам доведеться багато попрацювати, перш ніж Франція справді стане великою державою». 29 листопада за обідом Сталін порушив питання покарання німців за агресивну війну. «Генеральний штаб має бути знищений», – сказав він. 50 тисяч німецьких офіцерів і спеціалістів необхідно розстріляти після війни. Черчилль рішуче заперечив. Британський парламент, мовляв, виступає проти масових страт. Він навіть запропонував, аби його самого розстріляли, аніж заплямувати себе такою ганьбою. В розмову втрутився Рузвельт і залагодив інцидент. Зі специфічним гумором він запропонував розстріляти не 50, а 49 тисяч німців. Вінстон розлютився
і вийшов в сусідню кімнату. Я не пробув там і хвилини, як відчув, що хтось ляснув мене ззаду руками по плечах. Це були Сталін і Молотов. Обидва широко посміхалися та зі жвавістю заявили, що вони просто жартували і нічого серйозного й не думали. Сталін буває привабливий, коли він того хоче, і мені ніколи не доводилося бачити, щоб він проявляв це настільки, як у цей момент. Хоча тоді, як і зараз, я був не зовсім певен, що він жартував. Найголовнішою метою Сталіна було змусити партнерів якнайшвидше відкрити фронт на території Франції. Він вдався до шантажу. Якщо операція «Оверлорд» не почнеться в травні 44-го, Совєтському Союзу буде вкрай складно продовжувати вести війну. Мовляв, Червона армія дуже втомилася і почуває себе зрадженою західними союзниками. Зрештою, за сніданком на день народження Черчилля 30 листопада британські прем'єри і американський президент урочисто пообіцяли Сталіну, що висадка у Франції почнеться протягом травня 44-го, щойно дозволить погода. Після того Черчилль запросив колег на святковий обід у британське посольство. Сталін вагався залишати свою штаб-квартиру, але відмовити не міг. Як-не-як, днюха все-таки. Але заходи безпеки знову були маніакально безпрецедентними. Совєтська політична поліція, НКВС, наполягала на обшуку будівлі англійської дипломатичної місії знизу до гори, зазираючи за кожні двері та під кожну подушку перед тим, як прибув Сталін. Близько 50 озброєних російських поліціянтів під керівництвом свого генерала стали біля всіх дверей та вікон. Співробітників американської таємної поліції також було достатньо. Святковий обід, чи радше вечеря, відбувалося до глибокої ночі в дружній атмосфері, хоча таке враження було дещо оманливим. Згадує Вільям Легі, голова штабу головнокомандувачів Збройних сил США і вищий військовий радник Рузвельта. Виголошували тости та пили за здоров'я майже всіх 34 учасників обіду, що сиділи за банкетним столом. Дуже виснажлива процедура. Президент, Сталін та Черчилль обмінялися промовами. Акцентувалася наша вічна дружба з більшовиками та спільні надії на новий устрій світу. Сталін запропонував тост за дива американської промисловості. Справді, на цьому пам'ятному обіді здавалося, що велика коаліція досягла того ступеня згуртованості, що забезпечить швидкий розгром нацизму та мирне вирішення важких проблем повоєнного світу. На жаль, ранок після таких заходів зазвичай приносить повернення до реалізму. Друзі, команда «Історії без міфів» висловлює щиру подяку за вашу підтримку і нагадує, що допомогти створювати для вас нові відео можна через платформи Patreon, Buy Me a Coffee або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши патроном або спонсором «Історії без міфів», ви отримаєте ранній доступ до нових відео та зможете голосувати за вибір тем на наступний місяць. Допомогти каналу можна і переказом на картку Приватбанку, на Монобанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. В останній день роботи конференції, 1 грудня, обговорювали майбутнє Польщі. Сталіна і Черчилля справді цікавила доля цієї країни, з якої почалася Друга світова війна. Хоча бачили вони її, звісно, по-різному. Рузвельт же найбільше переймався голосами 6-7 мільйонів американців польського походження на майбутніх президентських виборах. Сталін запропонував пересунути кордони Польщі на захід, аж до Одера. І ця ідея всім сподобалася, адже сприяла би послабленню Німеччини. Водночас він відмовився поновити дипломатичні відносини з легітимним польським урядом в еміграції. А вони були розірвані навесні 43-го, після того, як німці оголосили на весь світ жахливу правду про катинський розстріл. Про нього на нашому каналі є окремий випуск, де розповідає історик Андрій Руккас. Сталін назвав результати німецького розслідування нацистською брехнею, а Черчилль та Рузвельт навіть не заперечували. Вони просто не хотіли псувати з ним відносини. Дядько Джо наполягав на проведенні кордону зразка осені 39-го року, тобто з включенням західноукраїнських і західно-білоруських земель. Фактично, західні союзники погодилися із цим. Черчилль заявив, що не збирається сперечатися з приводу Львова і наполегливо рекомендуватиме полякам прийняти совєтські умови.
отримати німецькі землі до Одера в обмін на відмову від західноукраїнських і західно-білоруських. Загалом результати Тегеранської конференції аж ніяк не могли потішити уряди країн Центральної та Південної Європи, які опинились на вигнанні в Лондоні і Каїрі. Згадує Шарль де Голь, лідер руху «Франція, що бореться». Відомості, що просочилися, були аж ніяк не втішними для емігрантських урядів. Всупереч офіційним секретам, вони вивідали найважливіше з того, що відбувалося в Тегерані. Сталін розмовляв там як людина, яка має право вимагати звіт. Не відкриваючи двом іншим учасникам конференції російських планів, він домігся того, що вони виклали йому свої плани і внесли в них поправки згідно з його вимогами. Перспективи, які так лякали монархів і міністрів придунайських, привісленських і балканських країн, тепер вимальовувалися ясніше. Але з боку Рузвельта і Черчилля це був типовий вияв так званої реальної політики. Та ще один пункт диявольської угоди з одним світовим злом – Сталіним заради перемоги над іншим – Гітлером. Де-факто британці-американці були змушені визнати й право СССР на окупацію країн Балтії, а також Бессарабії та Північної Буковини. Вони просто виявились не готові протистояти Червоній армії в цих регіонах, як і в Польщі. Поки йшла війна з Гітлером, про це годі було й казати. А одразу після неї громадськість Британії та США мріяла насолодитися довгоочікуваним миром, а не занурюватися в Третю світову війну. А як ви вважаєте, друзі, чи існувала в Рузвельта і Черчилля реальна можливість запобігти совєтській окупації країн Центральної Європи та Балкан? Напишіть, будь ласка, ваші міркування в коментарі під відео. Далі обговорювали Фінляндію, яка в той момент за посередництво нейтральної Швеції активно зондувала можливість виходу з війни. Фіни пропонували повернутися до лінії кордону, що існувала до початку зимової війни в 1939 році. Сталін рішуче заперечив. Він хотів і нових територій, і контрибуцій. Черчилль нагадав йому старе більшовицьке гасло часів Першої світової війни – «Мир без анексій та контрибуцій». Сталін лише посміхнувся і відповів: «Я ж вам казав, що перетворююсь на консерватора». Підсумком конференції стало оприлюднення декларації трьох держав. Вона не містила жодних конкретних домовленостей, лише демонстрацію непохитного наміру здобути повну перемогу над нацизмом. «Ми висловлюємо нашу рішучість у тому, що наші країни працюватимуть спільно, як під час війни, так і в грядущий мирний час. Взаєморозуміння, досягнене нами тут, гарантує нам перемогу. Ми будемо прагнути до співпраці й активної участі всіх країн, великих і малих, народи яких серцем і розумом присвятили себе, подібно до наших народів, завданню усунення тиранії, рабства, придушення і нетерпимості. Жодна сила у світі не зможе завадити нам знищити німецькі армії на суходолі, їхні підводні човни на морі та руйнувати їхні військові заводи з повітря. Наш наступ буде нещадним і наростаючим». Зрозуміло, що Велика Трійка мала демонструвати назовні свою непорушну єдність та приховувати конкретні домовленості, аби не зашкодити воєнним планам. Але навряд чи хтось із присутніх на конференції міг плекати ілюзії, що союз тоталітарного сталінського режиму із західними демократіями – це не ситуативно, а всерйоз і надовго. Черчилль відчував, що програв. Після повернення з Тегерана він був абсолютно виснажений і зліг із пневмонією та мало не помер. Одужав британський прем'єр лише під Новий рік із допомогою бренді та приємної звістки. 26 грудня британські кораблі потопили німецький лінкор «Шарнгорст» в бою біля мису Нордкап на півночі Норвегії. Загинули 1932 німецьких моряки і лише 36 потрапили в полон. Наближався 1944 рік, як сподівався Черчилль, останній, переможний рік війни в Європі. Але він помилявся. Реальність, як відомо, буде зовсім іншою. Друзі, підписуйтеся на «Історію без міфів» та наш новий канал «10 запитань історику». Аби квітнув український YouTube, прошу вас натиснути дзвіночок, прокоментувати це відео та поставити йому вподобайку. Дякую за перегляд.
Слава Україні!